Давайте спробуємо розібратися ще ось у чому. Чи правильною була поведінка української влади після загибелі Боїнга? Та коли ж буде встановлено всю правду щодо цієї катастрофи? Це запитання до нашого гостя Андрія Козлова, експерта з міжнародного повітряного права та учасника розслідувань багатьох авіаційних інцидентів. Пане Андрію, дякую, що завітали. Радий вас вітати. Ну, дивіться, на адресу української влади у перші дні після цієї жахливої трагедії лунало дуже багато критики. Мовляв, реакція держави була не достатньо жорсткою. Як ви вважаєте, чи можна вплинути на хід ось таких розслідувань, особливо у перші дні, якимись жорсткими дипломатичними маневрами, яких, очевидно, старався уникати президент Зеленський? Слід розрізняти тут комунікацію внутрішню і зовнішню. У внутрішній комунікації слід було, мені здається, більш ретельно пояснювати, в чому полягає процедура розслідування, що ми можемо робити зараз, чого ми не можемо робити і що ми збираємося робити. Звісно ж, не відкриваючи жодних таємниць і не говорячи про те, ну, про якісь речі, які можуть заставити протилежну сторону певним чином насторожитися. У зовнішній комунікації, звісно, слід було виходити з тих можливостей, які мала українська держава при одержанні доказів. Очевидно, що у нас немає розвиненої розвідувальної мережі в тому регіоні. Очевидно, що ми не маємо засобів радіоелектронної розвідки, які б там розташовувалися. Ми не маємо супутників на цією територією. Тобто ми досить обмежені. Ми не маємо і доказової бази для будь-яких звинувачень. Ну, тобто дистанційно ми мали лише те, що мали. Тобто обірвану передачу з транспондера, все решту мали здобути наші фахівці на місці. Вони, я вважаю, з цим завданням впоралися блискуче, незважаючи на протидію проведенню розслідування. І от, до речі, в тому, що стосується жорсткої мови, коли уламки літака починають згрібати бульдозерами і нищити сліди на землі, от тут потрібно було зробити, на мою думку, жорстку заяву. Да. Тому що це проти міжнародного права взагалі. Зрозуміло. З огляду на ваш досвід великий як учасника розслідувань авіаційних інцидентів, скільки часу взагалі потрібно, щоб знайти правду, встановити винних, тих, хто надавав наказ на знищення, так? Назвати винуватців? Це місяці, роки, приблизно. Ви знаєте, назвати безпосередніх винуватців, це, як не дивно це пролунає, це річ другорядна. Найголовніше – встановити весь ланцюжок подій і встановити причини зв'язок, в якому це все сталося. І це завдання розслідування, яке зазвичай називають технічним, але це не так. Розслідування в сенсі додатку 13 до Конвенції про міжнародну цивільну авіацію – це саме те розслідування, яке і має дати відповіді на всі ці питання. І, звісно ж, Україні потрібно бути проактивною в цьому розслідуванні і вимагати, щоб воно проводилося якомога ретельніше і якомога повніше, без таких інцидентів, як мав місце до того. З тим, щоб було встановлено всіх, хто був долучений до цього процесу, і встановити також, в чому були системні проблеми і системні помилки в управлінні повітряним простором. Не лише сказати про те, що потрібно було його закрити, а взагалі, як використання зенітної ракетної техніки не мало відповідних запобіжників в цій ситуації, для того, щоб не прийняли цивільне повітряне судно за якусь ворожу ціль. Скільки часу приблизно займає подібне розслідування? Я думаю, що це тут слід орієнтуватися, ймовірно, на випадок ZMH-17. Хоча, очевидь, Іран в певних моментах готовий співпрацювати набагато краще, ніж винуватці тієї трагедії, росіяни. Але мені здається, слід орієнтуватися десь на строк біля року. Біля року. А ви говорите, що Іран не готовий співпрацювати. А ви взагалі не допускаєте, що Іран може щось приховати? Ну, принаймні, там, винних, тих, хто віддавав наказ, як я вже говорив, чи... І взагалі, якою має бути відповідальність Ірану за скоєне? Я би сказав так. Те, що можна було і слід було приховати для того, щоб, ну, піти, скажімо так, від тієї версії... Ви праві. Від тієї версії, яка була висунута, воно вже знайдено. І, в принципі, це дуже важко приховати, тому що самі по собі елементи враження дуже малі і їх дуже багато. Їх біля 13 тисяч. І вони дуже маленькі. Десь 5 на 5 міліметрів квадратики. Їх знайшли. Знайшли відповідні отвори у фюзеляжі літака.
Тобто справу зроблено, є відео пусків ракет, очевидно, є якась супутникова інформація, якась інформація з радіолокаційних станцій. Тобто все це разом дає картину, власне, враження. Але картина проходження команд від стріляючого дивізіону до батареї, далі до командувача в полку і так далі, і так далі, і так далі. Це все слід встановити шляхом постановлення питання. З огляду на ті дані, які є зараз у вас, як у спеціаліста, ви відкидали б повністю версію, ну таку конспірологічну, яка зараз гуляє, що це може бути і не випадкове знищення Боїнга? Ті відомості, які є зараз, кажуть про те, що це дуже груба необережність. Але якщо певна розвідувальна інформація вкаже на те, що на борту, скажімо так, були якісь цікаві люди, яких комусь було вигідно знищити. Які комусь були аж настільки не потрібні на цій землі, щоб піти настільки зухвалі рухи. Тоді можна говорити буде. Це теж мало віриться, тому що, як правило, таких людей вбивають у різних куточках світу, якби вони не ховалися спецслужби таких тоталітарних держав. За якихось дивних обставин. Зрозуміло. Давайте дуже коротко, коли і в якому розмірі можна родичам жертв загиблих очікувати на компенсацію? Хто її має виплатити? Лише Іран чи, можливо, ще і компанія-перевізник? Авіакомпанія – це, так би мовити, первинний платник в такому випадку, бо це передбачає Монреальська конвенція про міжнародну цивільну авіацію 99-го року. То авіакомпанія, там можливі два варіанти розвитку подій, або авіакомпанія зараз сплатить цю виплату на нагальні економічні потреби, 16 тисяч спеціальних прав запозичення, а надалі сплачуватиме Іран, і компанія звільнятиметься від відповідальності шляхом укладення відповідних угод. А інший варіант – це компанія виконує свій обов'язок, сплачує кошти, а потім регресом стягується з Ірану. Зрозуміло. Приблизно так. Які суми – це залежить від ступеню грубості необережності. Зрозуміло, що суми – це вже не нам з вами, напевно, обговорювати. Дякую вам за цю розмову. Андрій Козлов, експерт з міжнародного повітряного права, відповідав на мої питання.